Вітаю вас, друзі! Російські мерзоти, які постійно розповідають, як вони хочуть миру, цієї ночі здійснили чергову повітряну терористичну атаку проти нашої країни. Передусім били по столиці, по житлових будинках. Будинку прямий приліт. На жаль, в цьому будинку загинуло 2 людини. Серед убитих одна дитина, також іще 10 дітей постраждали. По одному із житлових будинків росіяни цілеспрямовано завдали удару ракетою. Саме за моєю спиною зараз будинок, в який, я так розумію, було влучання ракети. Наслідки ворожих дій. І я маю знову повторити, що це не випадковості. Росіяни цілеспрямовано б'ють по житлових будинках, бо займаються терором, бо їхня мета – залякати нас із вами та вбити нас із вами, бо вони самі зізнаються в геноциді і дуже радіють нічній атаці. На самом деле сегодня очень хорошо. Жарко было, на самом деле, громко на Украине. Работаем по военным объектам, попадаем туда, куда нужно, демилитаризация продолжается. Їм абсолютно байдуже, які у вас політичні вподобання, якої ви релігії, якою мовою ви розмовляєте. Вони прийшли вбивати нас із вами за те, що ми українці. І це варто запам'ятати. Також варто згадати, що цієї ночі ворог використовував і реактивні шахеди. Час від часу противник їх застосовує. Реактивні шахеди були? Так, є попередня інформація, що були реактивні шахеди, які вже не перший раз застосовуються по об'єктам цивільної та комунальної інфраструктури України, міста Києва. Скільки їх було саме реактивних шахедів, зараз рахують фахівці. Чи буде це створювати проблеми для нашої протиповітряної оборони? Безперечно. Чи є у противника стільки реактивних шахедів, що він міг би ними замінити усі звичайні? Ні. Такої кількості у нього немає. Утім, загрозу все одно не варто недооцінювати. А щоби звичайні шахеди падали частіше, закиньте на шахедоріз. Реквізити є в описі. Донька Кіта Келлога, спеціального посланника Трампа щодо України, відреагувала на нічну атаку і заявила, що це і є відповідь Владіміра Путіна на усі мирні зусилля, які докладає Трамп. Росіяни дуже самовпевнені і загострюють конфлікти з Трампом, тому що переконані, що їм усе одно нічого не буде. То этот ультиматум ні к чому не приведе. Я думаю, вони дуже серйозно помиляються. Поговоримо із вами сьогодні про це, та зараз про найважливіше – про ваш донат на поточний русоріз. На жаль, ми досі змушені відмовляти деяким підрозділам у допомозі, тому що бракує фінансування, тож потрібні ваші рятівні 2 гривні. Реквізити в описі. Ну і хто не підписаний на мій канал, не треба так робити, підпишіться обов'язково. Не лише росіяни били сьогодні по Україні, Україна теж атакувала територію так званої Російської Федерації. Деякі місцеві кореспонденти повідомили про атаку байрактарів. Слушай, паньки-то развели из одного ублюдочного байрактара, блин. Українські безпілотники долетіли до міста Пенза, і пензовчані чи пензяні були досить здивовані. Вони ще не звикли до таких атак. Доброе утро, Пенза. Это уже, какая уж по счету, 4-я, походу, сирена над ГПЗ. Відомо про щонайменше декілька влучань та пожежу на території акціонерного товариства «Радіозавод Пенза». Сейчас взорвется. Эх ты. Еще один, мне кажется. Да. На. Радіозавод у місті Пенза є одним із найважливіших підприємств у системі російського військово-промислового комплексу. Акционерное общество «Радиозавод» – ведущее предприятие российского оборонно-промышленного комплекса по разработке системы комплексов управления в интересах Министерства обороны Российской Федерации. Продукція цього заводу використовується у системах управління і автоматизації у сухопутних військах так званої Російської Федерації. Також продукція заводу використовується у російській артилерії, ракетах і безпілотниках. Є також інформація, що на цьому заводі виробляють і малі дрони-камікадзе літакового типу. Основное направление деятельности «Радиозавода» – разработка и производство мобильных автоматизированных систем и комплексов управления формированиями противовоздушной обороны, ракетных войск, артиллерии с применением современных средств связи, вычислительной техники, космической навигации, оптико-электронных интегрированных систем разведки. До Волгоградської області так званої Росії дрони цієї ночі теж завітали і завдали ударів по залізничній інфраструктурі, через що затримується рух потягів. Раз дрон взорвался.
2, 3. Обалдеть. Вот это горит. Як завжди у таких випадках, у якості бонуса московські аеропорти теж були змушені призупиняти свою роботу і стався такий невеличкий авіаколапс. І це усе прекрасно, але цього недостатньо. Україні потрібно більше далекобійних засобів, у тому числі і ракети, для того, щоб серйозно відповідати так званій Російській Федерації. Нам потрібна допомога з боку, зокрема, Сполучених Штатів Америки, і, можливо, наш агент Медведєв цьому посприяє. Пам'ятаєте, він декілька днів тому погрожував Трампу війною. Трамп грає в ультиматумну гру з Росією. 50 днів чи 10. Йому слід пам'ятати дві речі. Перша. Росія – це не Ізраїль і навіть не Іран. Другий кожен новий ультиматум – це погроза і крок до війни. Не між Росією та Україною, а з його власною країною. Американський президент помітив заяву Медведєва та відреагував на неї і порадив йому стежити за своїм язиком. І передайте Медведєву цьому невдасі екс-президенту Росії, який думає, що він досі президент, щоб він слідкував за язиком. Він заходить на дуже небезпечну територію. Вже сьогодні вранці Медведєв знову встиг випити і відповів Трампу ядерними погрозами. Він заявив, що так звана Російська Федерація і далі буде йти своєю дорогою, тобто буде продовжувати російсько-українську війну, і почав жартувати про ядерну зброю, точніше про систему «Мертва рука». Погугліть, якщо цікаво. Що окремо показово, на ультиматуми Трампа на офіційному рівні реагував комуністичний Китай, але так звана Росія, васал комуністичного Китаю, і далі мовчить. Пєсков морозиться і видає заяви ні про що. Мы достаточно долго живем под огромным количеством санкций, и наша экономика функционирует под огромным количеством рестрикций. Поэтому, конечно, определенный иммунитет у нас уже выработан на этот счет. Мы продолжаем фиксировать все заявления, которые поступают от президента Трампа. Росія вже за півкроку від відкритої конфронтації зі Сполученими Штатами Америки і з Трампом, зокрема, і звісно, це добре для нас із вами. Поигрались полгода в новые отношения, затем, видимо, он просто увеличит поставки Украине. Трамп поймал кураж. К этой минуте немного поводов для радости, если честно. Честно говоря, я в некоторой растерянности. І поки ми чекаємо, коли мине отой 10-денний ультиматум Трампа, а це буде до кінця наступного тижня, він вже почав запроваджувати тарифи проти Індії за те, що та купує російське озброєння. Почав із 25%, але це не кінець. Крім того, вони завжди купували переважну більшість свого військового обладнання у Росії та є найбільшим покупцем російської енергії разом з Китаєм. У той час, коли всі хочуть, щоб Росія припинила вбивства в Україні, усе це недобре. Тому з 1 серпня Індія сплачуватиме тариф у розмірі 25%, плюс штраф за згадані дії. Я не знаю, які рішення буде далі ухвалювати Трамп, але поки що Медведєв сам його штовхає на ескалацію, нехай так і продовжує. А ми з вами маємо поговорити іще на одну дуже важливу тему. У містах України і учора, і сьогодні тривають протести у зв'язку із тим самим скандальним законом про НАБУ і САП, за яким дані органи були позбавлені незалежності. У нас є надія, Костя. Надія є? Надія є. Надія помирає Як то останній. кажуть, надія помирають останні. Так. Народ проти корупції! Народ проти корупції! Верховна Рада України нарешті вирішила виправити те, що вона раніше сама і нас... Те, що вона раніше зробила, і відновила незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Чекаємо, коли законопроєкт підпише президент України. Я сподіваюся, це буде якнайшвидше. Але, друзі, передусім, це ваше досягнення. Це досягнення народу України. Це досягнення усіх, хто виходив на протести. Ви надзвичайно великі молодці. Ну і від мене ще окрема подяка за прекрасні заклики. Донаймо на Русовіс! Донаймо на Русовіс!
У нас просто чудові найкращі люди, які заслуговують на нормальне, адекватне ставлення з боку держави. Та й ця історія варто пам'ятати не тільки про НАБУ і САП, а про те, що країна потребує змін. Від антикорупційної політики до армійської реформи. Це дуже важливо. Ну а за минулу добу, завдяки вам, наше військо отримало іще 365 нових FPV. Бажаю здоров'я! Ми бійці 2-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Хочемо висловити свою подяку Сергію Стерненку та його спільноті за постійну та потужну підтримку у вигляді FPV-дронів. Ці дрони допомагають нам знищувати ворога та захищати наших побратимів. Ви наш надійний тил. Разом ми сила. Слава Україні! Героям слава! Ми бійці 116-ї бригади хочемо висловити щиру подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надану чергову партію цих чудових FPV-дронів, які допоможуть нам нищити русню на східному напрямку. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Друзі, вітаємо! З вами група аеророзвідки «Фокстрот» 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Сьогодні ми хотіли би подякувати спільноті Стерненко за надані дрони камікадзе, які вже відправляються з нашими хлопцями працювати. Щиро вам вдячні. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми бійці батальйону безпілотних систем 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка. Дякуємо Сергію Стерненку та його команді за наданих 50 FPV-дронів. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми бійці бригади «Форпост» хочемо висловити щиру вдячність спільноті Стерненка та особисто Сергію за надані FPV-дрони для знищення ворожих крил. Кожен ваш донат наближає нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава, друзі! Якщо ви хочете, щоб російські окупанти несли більші втрати, щоб вони дохли, закиньте на русоріз. Якщо ви хочете, щоб наші воїни могли збивати більше шахедів, закиньте на шахедоріз. У будь-якому разі продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.